Громадський простір в Мукачеві. Ініціативні жителі облаштовують власне культурне середовище. Студенти в суді, юристи-першокурсники приміряли мантії правосуддя. Спортивна неділя. На Воловеччині влаштували волейбольні та футбольні баталії. Брудний екстрим-вікенд. На Смолявщині зібралось 25 офроуд-екіпажів. Це головні повідомлення понеділка. Вітаю у нашій студії. Далі більш розлогіше. І починаємо з не надто приємних повідомлень. На автодорозі у селі Солочин Свалявського району водій авто збив пішохода і втік. 50-річна жінка від отриманих травм померла на місці пригоди. Поліція оголосила план перехват після проведення розшукових заходів. Автомобіль причетний до аварії та водія поліцейські знайшли. Ним виявився 37-річний мешканець Свалявського району. Після скоєння автопригоди автомобіль він відвіз до обласного центру і намагався приховати наслідки аварії, замінивши пошкоджені запчастини на мікроавтобусі. Однак згодом зізнався у вчиненні ДТП. І знову трагедія. Смертельна пожежа. В неділю вночі надійшло повідомлення про пожежу в селі Сасово, що на Виноградівщині. Горів житловий будинок 55-річного місцевого жителя. На час прибуття рятувальників площа пожежі складала близько 60 квадратних метрів. Вогонь охопив покрівлю та перекриття, а також кімнати житлового будинку. О 5 ранку стихію вдалося локалізувати, ще через 2 її повністю ліквідували. Вогонь завдав значних збитків та забрав життя власника будинку. Обставини загибелі чоловіка та причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи. На Ужгородщині виявили незаконну врізку у нафтопровід. Про це повідомили поліцію у неділю. На місці у селі Підгор правоохоронці встановили, що на 386-му кілометрі магістрального нафтопроводу приварений кран, який до того був відкритий. Нафта розлилась на 300 метрів по землі. Її відкачали, загрози для життя оточуючих та забруднення навколишнього середовища вже немає. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Слідство у справі триває. Мукачівці беруть ініціативу у власні руки. Так мешканці мікрорайону Пентагон презентували проект громадського простору. Небайдужі зібрали себе розробити концепцію облаштування свого подвір'я, щоб перетворити його на культурне середовище. Тим паче поруч будинок, в якому колись жила і творила поетеса Софія Малельо. Ініціатива передбачає не лише облаштування території, а й створення справжнього творчого простору. Про нього і піде мова у сюжеті. Новий громадський простір у Мукачеві. У дворі 109-го будинку по вулиці Ілони Зріні мешканці мікрорайону Пентагон зібрались на презентацію проєкту громадських ініціатив. Зацікавились нею і тутешні дітки, адже солодощі та розваги цього дня були у повному їх розпорядженні. Тут повинні бути ігрові майданчики, щоб можна було читати, наприклад, або грати в схованки. Іграшки, качелі, все таке. Там. Саме за цією адресою колись жила поетеса Софія Малельо. Та на сьогодні яскрава згадка про неї. Тут лише малюнок на будинку і цікаві строки з її поезії. Тут жила видатна поетеса міста Мукачева Софія Малельо, яка пережила багато страждань через репресії, через тортури, які вона пройшла. Вона писала багато про нашу Україну, про її біль, про її скорботу і як її возвеличала. Саме за те вона сиділа в тюрмі багато часу. Чому саме це місце ми обрали? Щоб її вшанувати її велич, її поезію, її талант, щоб про неї почули багато людей. У Софіїному дворі хочуть встановити місце для буккросингу. Облаштувати його планують у вигляді телефонної будки в англійському стилі. Також у мікрорайоні світитиме ліхтар, що працюватиме на сонячних батареях, якщо громадський проект набере найбільшу кількість голосів у міському голосуванні. В нашому проєкті під'їзд теж буде задіяний. Ми хочемо там створити саме розпис у вигляді віршів Софії, так само, як і тут на стіні. Орнаментальний, тобто, щоб людина відразу розуміла, що вона попадає в такий світ і поезії, і світла, і краси. Нагадаємо, що за цей проект мукачівці зможуть проголосувати з 1 до 15 листопада. Разом з тим ви зможете дати можливість Софійному двору стати творчим осередком міста.
Не боксером єдиним. Тепер ще одну столицю очолює спортсмен. Колишній футболіст грузинського і київського «Динамо», кандидат правлячої партії «Грузинська мрія» Каха Каладзе переміг на виборах мера Тбілісі. За нього проголосували 51% виборців. Відзначу, Каха Каладзе, колишній футболіст, захисник грузинського і київського «Динамо», також грав у Мілані. У 2012 році він зайнявся політикою і вступив в партію «Грузинська мрія». Обіймав посади віце-прем'єра і міністра енергетики Грузії. Студенти потрапили до суду. Благо, все відбулось в рамках Дня відкритих дверей. Юні юристи навідались до зали правосуддя, мантії хоч і не приміряли, втім дізналися все про особливості судочинства в Україні. Пізнавальну екскурсію влаштували задля ефективнішого навчання, аби майбутні правники знали не тільки теорію. Більше про це далі. Апеляційний суд Закарпатської області відкрив свої двері для понад 40 десятків майбутніх правників – студентів юридичного факультету у ЖНУ. Молодь мала нагоду дізнатися про судові процеси та їх наслідки в усіх тонкощах. Ці діти, ми ще вважаємо, що насправді поки що ці молоді люди є діти, ми дивимося над ними, ми хочемо, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, що вони побачать. І насправді суд – це не є та установа, в яку не може зайти людина. Суд – це є навпаки установа, яка дозволяє вірити в справедливість. Діти, які вибрали собі таку професію, вони мають розуміти, що це інституція, в якій працюють люди, які є спеціалістами, які є відкриті і які готові допомагати завжди. Суд відкритий і прозорий, запевнила Ганна Фазикош під час візиту студентів першого і четвертого курсу. Працівники суду запевняють, майбутні правники повинні мати вищу юридичну освіту і знати, з чим доводиться стикатися під час робочого процесу. Це буде для них цікавий досвід, і це робить, наприклад, навчальний процес цікавішим. Навіть зараз, згідно проєкту закону про правничу освіту, який зараз внесений на перше читання і зареєстрований в Верховній Раді, такі елементи навчального процесу, як відвідування судових засідань, воно вже включено у текст законопроекту. Екскурсія будинком правосуддя, знайомство з його діяльністю та цікава бесіда з очільницею і секретарями судових палат. Як ми знаємо, апеляційний суд – це така установа, яка передбачає певний порядок проходження у приміщення. І, відповідно, ми організували групу більш-менш тих студентів, які дійсно зацікавлені від засідання, тобто це не будь-хто. І ми попередньо домовилися про організацію такого відвідування суду. Тут розповіли про особливості роботи суду та поділилися власним баченням реалій суддівської праці. Такі зустрічі вони мають місце між вами, між нами, студентами. Так, у нас обмаль часу, але ми намагаємося, нас цікавить, хто прийде на наше місце. Нас, хочу вам сказати, працює багато випускників Ужгородського національного університету, тому що основна маса працівників апарату, які у нас працюють, це необхідно мати вищу юридичну освіту. Тому, в тому числі, запрошуємо, якщо це учні шкіл, то вони, можливо, зможуть собі вибрати майбутню професію юриста, а ви, оскільки студенти-юристи, можливо, вирішите працювати, прийти в суд. В апеляційному суді Закарпатської області день відкритих дверей відбувся втретє. Учасниками попередніх екскурсій були учні старших класів ужгородських шкіл і коледжів. Та всі, хто хочуть стати юристами в майбутньому, повинні пам'ятати, справжній працівник Феміди повинен розвиватись і дізнаватись про роботу суду із середини чи не щодня. Спортивна неділя на Воловеччині. 25 років поспіль у Жданіїві влаштовують традиційні волейбольні та футбольні змагання пам'яті воїна-інтернаціоналіста Віталія Русина та майстра спорту СРСР Василя Щербия. За звання кращого борються юніори та ветерани. Не оминули чверть столітній ювілей і керманичі області. Владислава Мазур продовжить.
Люди, які живуть спортом. Легендарний турнір з футболу та волейболу відбувся у селі Жданіїво, що на Воловеччині. Змагання щорічні, традиційні. А головне – пам'яті воїна-інтернаціоналіста Віталія Русина та майстра спорту СРСР Василя Щербея. Засновник турніру – заслужений працівник фізичної культури та спорту, перший заступник голови Федерації футболу Закарпатської області Мирослав Щербей, який вирішив організувати турнір ще в далекому 92-му році. Мій друг, який виконував свій обов'язок воїна-інтернаціоналіста в Афганістані, і у 85-му році там загинув. Ще з нього на протязі 25 років ми започаткували турнір пам'яті нашого земляка Віталія Русина. А також другий турнір із футболу, єдиного майстра спорту з футболу, який створив команду у Жданії, потім грав за команду Говерла Ужгород, Дністру, Кишинів, Карпати, Львів, Карпати, Львів і Луцьк, Василь Щербей. Це єдиний майстер спорту з футболу з Головеччини. На протязі цих всіх 25 років, щоб не забувати ту пам'ять наших земляків, ми проводимо тут у Жданіїві ці турніри. 15 команд з футболу та 5 з волейболу взяли участь у 25-му турнірі пам'яті. Мешканці Жданіїва не забувають своїх кращих односельчан. Подякувати учасникам за підтримку і відданість завітала і мама кавалера ордена Червоної зірки, воїна-інтернаціоналіста, активного прихильника волейболу Віталія Русина, пані Меланія. Турнір уже 25 років, як організували наші керівники. На той час обласний депутат Мирослав Васильович, директор заводу «Шкирта» Іван Федорович були, як каже, першими починали цю всю справу. І з року в рік, не рахуючи тільки тепер оце, що війна і така дестабілізація в Україні, значить, один-два турніри, може, були пропущені оце за останній рік, півтора, за два роки не було, а так знову цього року. Мирослав Васильович здебільшого сам тепер уже це зробив. Основна боротьба точилася між командами Ужгорода, Хуського Рокосова та збірної Воловецького району. Не обійшлось і без ветеранів, які завітали на спортивне свято. Вони активно спостерігали за молодим володінням м'яча. Ми любили футбол після закінчення інституту. Направили на роботу в Верхні Ворота і організували команду, і тоді вже просто любителі футболу, і за того ми і почали грати. Любили футбол і любимо по нинішній день. Нема відмінності, взагалі є, було деколи 8 команд, тепер бачу, є набагато більше команд. Змагаються, молодь любить приходити на цей турнір. Я думаю, що так буде і далі. Я посвятив все життя футболу. Хоч сам по спеціальності закінчив лісотехнічний хуський технікум, де пропрацював 43 роки. Якщо взяти історію українського футболу, то батьківщиною українського футболу є Закарпаття. Тому що перші всі склади, Динамо, були звідки виходці із Закарпаття. І футбол на Закарпатті є таким культовим видом спорту. Значить, тут майже кожне село хоче мати свою або має свою футбольну команду. У футбольному турнірі пальма першості дісталася команді «Воловець-1». Переможцями волейбольних змагань стали гравці села Рокосова Хуського району. Як пообіцяв організатор турніру Мирослав Щербей, відбудеться спортивне свято і наступного року. Рев двигунів, бруд та високий рівень адреналіну. На Свалявщині відбулися змагання не для слабаків. Карпати Трофі вже в 10-те зібрали найкращих керманичів. 25 екіпажів зі всієї України випробовували себе та своїх чотириколісних монстрів на міцність, долаючи непролазні виярки. Багнюка заливала кабіни та учасників, однак це тільки додало змаганням видовища. Як це опинитися в калюжі з ніг до голови та ще радіти з цього, розкаже моя колега. Ми
місце, де знають, як справлятися з емоціями. Для шукачів автопригод та справжнього адреналіну Карпати Трофі – це маленьке щастя. Бездоріжжя, бруд, шалені авто та мотодрайв. Фест 4х4 – пекельний рай для справжніх шукачів адреналіну. На цьогорічних змаганнях в Голубиному вкотре любителі пригод і люди, для яких це спосіб життя. Протягом 3 днів приборканці машин зі всієї України розганяли своїх сталевих коней бездоріжжям Свалявщини. На протязі 10 років ми, як організатори, не перестаємо повторяти, що дане міроприємство не має ніякої комерційної складової. Воно створюється на ентузіазмі людей, які, скажімо так, втягнуті в офроуд, які в доброму сенсі слова хворіють офроудом. Люди, які люблять природу, люблять позашляхову техніку, люблять спілкування з такими ж, як вони. Основна мета даного міроприємства – об'єднати та дати можливість поспілкуватися таким людям з різних областей. День і ніч без сну і відпочинку власники джипів, квадроциклів та кросоверів шукали в горах десятки контрольних пунктів. Застрягали у непролазних місцях, однак все одно діставались до фінішу. У нас присутні такі класи, як мотоцикли, квадроцикли, багі, автомобілі класу туризм і автомобілі класу екстрім. Загальна кількість учасників десь близько 55 екіпажів. Чому приблизно? Тому що після вчорашнього GPS-орієнтування ми до моменту старту не будемо знати, скільки їх залишилося в строю. Я знаю, що вчора всі повернулися, всі здорові, техніку трохи побили, але всі приїхали на місце. У змаганнях брали участь 2 категорії учасників. Туристи – це ті, хто тільки опановує такі подорожі по горах та дізнається про властивості автомобіля. І екстремали, про яких багато говорити не варто. Емоції зашкалюють. Навіть важко говорити, бо ви бачили, у мене руки трохи, все одно, як кажуть, другими словами я не можу сказати. Настільки цікаво, що от я з вами говорю тут. Їзда по болоті та непроривним чагарникам – це не просто хороший спосіб улюбленого відпочинку. Для учасників цьогорічного змагання трофі – це справжній спосіб життя. Екстремальні змагання викликали шалений інтерес. Сотні глядачів і любителів екстриму прагнули отримати свою дозу драйву на гонках. Серед них навіть ті, хто брав участь у фесті минулого року. Найбільший азарт, коли ти в цьому участвуєш років 4-5, а тепер стоїш збоку. І дуже всередині все грає, самому хочеться попробувати. Дуже гарні, о! То не пересказати, не можна пересказати. Переживаєш, звісно, за них. Щоб вони не перевернулися, чи там ще що з ними не сталося. Без зухвалості і авантюризму, без екстриму і небезпеки їхнє життя втрачає барви. У таких змаганнях важливо все – навички, спорядження та вміння логічно думати про трасу. Найкращих учасників і визначали за цими критеріями разом зі швидкістю. Нагороди і шампанське не забарилися. Переможцем цьогоріч у номінації «Екстрим GPS» став пілот із Волинської області. Все-таки приємно, коли ти її крутиш руками. Розумієш, що від неї вимагати, воно як одне ціле, і це виходить. Це великий плюс. Ми отримуємо емоції від того, що ми її строїмо самі, плануємо самі, і в нас це виходить. Вам не передати, наскільки це потрібно відчути трасу, погоду, щоб сприяла. Це останні змагання цього року. Далі будуть нові випробування і чергові перешкоди, які знов і знов приїдуть долати шалені аматори зі всієї України. Дякую за увагу. Залишайтесь на нашому телеканалі та відвідуйте сайт і читайте цікаве в соцмережах. Гарного початку тижня. До зустрічі.